питання України щодо Євросоюзу, щодо укріплення своїх кордонів, щодо майбутнього альянсу, щодо наших амбіцій, тощо ви прекрасно знаєте. Окрім того, що це є бажання нашої держави, окрім того, що є війна на Сході, ми розуміємо, що членство в НАТО ми б хотіли, і так це було б забезпечення нашої безпеки, нашої територіальної цілісності. І також це закріплено і в законодавстві України, в Конституції України. І багато лідерів дійсно трішечки натякають Україні, що можна, скажімо так, не ризикувати, не піднімати постійно питання щодо майбутнього членства в Альянсі. Тому що ці ризики пов'язані з реакцією Російської Федерації. Мені здається, що ніхто цього вже не скриває. І мені здається, ми повинні бути відвертими. Але все одно це рішення залежить все одно від нас. Питання в іншому. Питання – цей шлях. Скільки Україна повинна йти по цьому шляху? З ким вона буде йти? Хто буде друзями, партнерами і буде підтримувати нашу державу на цьому шляху? А може дійсно питання відкритих дверей – це для нас така історія, начебто як мрія, такий сигнал, куди ми йдемо, а коли там будемо, ніхто не знає, не тільки Україна, а навіть деякі члени НАТО.